Вежу нардепа Леоніда Клімова на Гагарі на бізнес-центр Шевченківський знову виставлять на торги. Раніше будівля належала одній із структур парламентарія і Мексбанку, який 2015 року був визнаний неплатоспроможним. Заборгованість банкруту перед кредиторами та вкладниками склала понад 12 мільярдів гривень. Державний фонд гарантування вкладів намагається продати арештовані активи Клімова. Зокрема, будівлю на проспекті Гагаріна виставлять на аукціон вже втретє. Спочатку бізнес-центр хотіли продати за 324 мільйони. Гривень другого разу за 227 мільйонів покупців не знайшлося. Нинішня ціна будівлі близько 222 мільйонів гривень. Пропозиції прийматимуться до 27 січня включно, а власне аукціон відбудеться наступного дня. Нагадаю, Леоніда Клімова підозрюють у виведенні коштів і Мексбанку у офшори через роздачу кредитів під контрольним нардепу структурам.